Більше 50 років у відділі підвищеної безпеки Центрального банку США ФРС зберігається 1500 тисяч тонн німецького золота. Воно заховане у самому надійному місці світу, на 26 метрах нижче рівня моря, на граніті Манхеттена, так стверджують американці. Але за минулі роки стали чутні голоси в Німеччині, які вимагають повернення німецького золота назад на німецьку територію, як це зробили французи зі своїм золотим запасом в 70-х роках. Франція забрала тоді своє золото на військових кораблях з Нью-Йорку. Весь золотий запас Німеччини оцінюється в 70 мільярдів доларів США. І в разі падіння євро став би хорошою основою для нової валюти. Ці 1500 тисяч тонн дорогоцінного металу є продуктом німецької праці та німецького старання. Золото має відношення до післявоєнного часу, коли Німеччина в період так званого економічного дива мала велике перевиробництво в області зовнішньої торгівлі. Але тепер ФРС відмовляється повертати власність Німеччини. Після декількох років перетягування канату в 2012 році банк погодився видати до 2020 року всього лише 300 тонн. На 2013 рік було заплановано перевезти назад до Німеччини 50 тонн. Насправді ж було перевезено лише 37 тонн. Причому 32 тонни прибули з Парижа і тільки 5 тонн прийшли дійсно від Центрального банку США. На додаток до всього ці 5 тонн складалися не з оригінальних злитків з Німеччини. Це були нові злитки з тиснення 2013 року. Німецькі політики, що отримали завдання проконтролювати німецькі золоті запаси, повернулися з Нью-Йорку безрезультатно. Більш того, ФРС ухиляється аж до сьогоднішнього дня надати список злитків. Провідні світові експерти з питань економіки схиляються до однієї думки – німецького золота більше немає. Німеччина це золото більше ніколи не побачить, попереджає екс-менеджер Goldman Sachs Вільям Кей. І це незважаючи на те, що ФРС ніколи не мала права до нього доторкнутися, тому що воно їй було довірене для зберігання. Це незрівнянний акт придушення і провокації, і він активно приховується німецькими політиками. Кілька тижнів тому було оголошено, що навіть повернення 300 тонн золота буде призупинене і відкладене до 2020 року. Тиск зі сторони США був занадто великим, так що німецькі політики здалися. Політик ХДС Норберт Бартле заявив в ЗМІ, американці добре охороняють наше золото. До яких пір Німеччина повинна з усіх питань сліпо куритися США? Коли замість політиків-зрадників стануть люди, які мужньо захистять інтереси Німеччини? Чи можна дохід від напруженої праці цілої нації віддати на поглинання жадібним банкірам і фінансовим магнатам? Політик США, конгресмен Рон Пол, сумнівається в наявності залишених на зберігання золотих запасів різних країн. І Німеччина має повне право вимагати перевірки власних резервів. Суверенній державі має бути дозволено зробити це, інакше вона не суверенна. Будь ласка, діліться цим відео, щоб світова спільнота дізналась про скандал з німецьким золотом. Велике спасибі!